Усім привіт-привіт! Це друга частина відео про контактні лінзи. Якщо ви не бачили першу частину, то обов'язково подивіться першу частину. Посилання на це відео я залишу в описі під цим відео. В першій частині я розказувала про самі контактні лінзи, які вони є, які я ношу. Казала свою думку, які мені подобаються, які ні. В даному відео я розкажу про розчини для лінз, також про капельки для очей і різні аксесуари для лінз. Якщо вам цікава така тема, залишайтеся зі мною. Почну я із рідини, якою користуюся найчастіше. Це мультісон, якщо я правильно вимовляю наголос. А чому я користуюся найчастіше і найбільше в мене цієї рідини? Насправді в мене її навіть на даний час дві банки і вже іде до мене посилочкою третя баночка, я її беру на запас. Насправді я не бачу різниці між рідинами. Якщо у вас хороші контактні лінзи, то сказати, що якщо я однією мию контактні лінзи, мені вони незручні, якщо я іншою мию, більш зручні, там, чи в одній зберігаються краще, в іншій гірше, я не можу сказати. Насправді одинаково, для мене результат одинаковий. Ну, очевидний результат одинаковий. Можливо, там якийсь молекулярний склад інакший. Якщо ви знаєте щось про це, то обов'язково напишіть мені. Можливо, я помиляюся, це всього лиш моя думка. Але ця рідина мені подобається. Я б сказала, вона навіть по своїй ціні дуже-дуже бюджетна. Ну, можливо, це пов'язано із тим, що вона йде ось в таких великих банках, і вона йде без картонної упаковки, без паперової інструкції, без боксиків, бо найчастіше до рідини додають боксики. Тут нічого такого немає, приходить суто одна така велика бутилка. І також, якщо я не помиляюся, це наше вітчизняне українське виробництво. Ну, в принципі, можу порадити, нічого поганого в цій рідині не бачу. Ну, сказати, що вона якась особлива, інакша, ніж інші, теж сказати не можу. Ще рідина, якою я користуюся, це ось така Рену. Що можу сказати про цю рідину? Вона, в принципі, така ж сама, яку я тільки що показувала. Єдина відмінність цієї рідини від цієї, як ви бачите, в розмірах. І чому я користуюся цією? Тому що якщо я їду десь в поїздку брати, якщо я не помиляюся, 375 мл, не дуже зручно, комфортно, практично і, в принципі, розумно. А взяти 60 мл маленьку упаковочку дуже-дуже зручно, прекрасно. І я її беру лише по одній причині, тим, що вона маленька. Це єдина причина, чому я беру. Вона, до речі, йде в ось такій коробочці. Тут також є паперова інструкція, там в мене всередині лежить. Нічого особливого в цій рідині не бачу. В принципі, хороша, мені подобається. І до неї також йдуть ще в наборі боксики. Вони, не знаю, чи ловить камера, вони насправді прозорі. Навіть якщо ви бачите, отут видно рідину, скільки її є, і навіть якщо подивитися на світло, буде видно, де саме ваші лінзи. Щодо зручності, то я можу сказати, що ці боксики самі-самі зручні. Це самі зручніші боксики, які я, в принципі, пробувала. Чим вони самі зручні? Тому що тут прозорі, скажімо, стіночки. Це дуже зручно. Ось, ще серед розчині в мене є ось такий Solocare Aqua. Ці два розчини, вони набагато дорожчі за оцей розчин. І якщо я не помиляюся, цей здається навіть дорожчий за оцей. Ну, можу, звичайно, помилятися. Цей розчин також ішов в коробочці. Тут також була паперова інструкція там всередині велика. І до нього також ішли боксики. Боксики ішли ось такі. Вони великі такі, скажімо, дизайном не дуже, ну, мені не подобається. Не прозорі, скажімо, ну, звичайні, ну, в принципі, вони, скажімо так, якісні. Нормально кришечка заходить в основу, все добре. Ну, єдине, що мені не дуже подобається їхній дизайн. І, в принципі, вони якісь такі дуже великі. Не знаю, кому як. І там всередині немає поділки, до скільки правильно треба наливати рідину.
ще до цих двох рядин, в чому різниця і яку би я радила взяти. Радила би я взяти ось цю, чому? Тому що, по-перше, мені здається, це дешевше, а по-друге, це те, що ця прозора. Ви тут бачите точно, скільки у вас рідини. А тут, якщо я беру, я відчуваю, що її вже лишилося десь отак трошечка, в мене тут, в принципі, я відчуваю, що по звуку ще є рідина, але по вигляду я не бачу. Я не знаю, напевне, можу я взяти на 3 дні, там, чи на тиждень, чи на 2 з собою в поїздку, чи в один прекрасний день вона закінчиться, а в чужому місці я, можливо, не знатиму оптики, чи це станеться вечором, і я буду, скажімо так, в безвихідному становищі, особливо, якщо їдеш десь на природу, чи десь, скажімо, дикий відпочинок, то це, в принципі, дуже страшно їхати з такою непрозорою баночкою. Тому серед таких маленьких баночок в мене виграє ось ця. Взагалі, розчин я би радила купити ось такий. А в подорожі можна купити собі ось таку на запас невеличку баночку, щоб не возити ось таку здорову бутилку. Щодо кожного дня, то я особисто користуюся тільки такою і, в принципі, тільки таку і раджу. Також в мене є ще ось такий розчин, це iCare. Ця баночка, правда, більша, якщо я не помиляюся, тут в нас іде... Боже, тут ніде не пише скільки. Ну, більша вона, ось бачите, більша. Взяла я цю рідину тільки по одній простій причині. Тут ішли боксики. Раз, такі непогані боксики. Також ця рідина була, в принципі, велика, що, скажімо, і по ціні, мені здається, вона була достатньо, скажімо, бюджетною. І ще до неї йшла така корзиночка, в яку можна було вставляти цю рідину, ці лінзочки, і ще поміщалися капельки для очей. Це така косметичка для обслуговування лінз із самими лінзами. Дуже зручно, самі лінзи в наборі не йшли, а ось... і капельки. Ну, але туди все можна було поміщати, і, скажімо, було дуже зручно отримати таку косметичку в подарунок, плюс дешева ціна, і тому я взяла, і тому я їх заказала. Якщо вам цікаво, то також можете подивитися цю марку, можливо, ще досі є така акція. Цей розчин є достатньо, скажімо, недорогим, по-моєму, з цих трьох він і самий дешевий. Також тут йдуть боксики, ну і те, що там ішла косметичка. Так, я думаю, навряд чи я його куплю другий раз, просто не бачу сенсу. І останнє, про що я хочу поговорити, це про капельки для очей. Не знаю, як кому, багато хто каже, що в них там слізяться очі, наоборот, лінзи випадають. Мені лінзи сушать очі, і хоча в мене вже стаж десь 2 роки, якщо я не помиляюся, носіння лінз, очі мої до кінця, скажімо, не привикли, особливо, якщо я міняю якісь інші лінзи, фірму міняю, чи... хожу дуже часто, або занадто багато, чи погано промию лінзи, то, в принципі, в мене виникає якась печія, втома, сухість, виходять кровоносні судинки. Звичайно, не часто, але таке буває. І тому я користуюся капельками для очей. Капельки для очей я використовую двох фірм. Стандартно я більш ніколи ніякі інші не купляю, чомусь стандартно заказую їх. І так, лідером яких я... капельок, які я постійно заказую, це вже третя моя бутилочка, це Sauflon. Це ось такі капельки. У мене вже зношена така бутилочка. Чому? Тому що ці капельки не закінчуються. Тут є 15 мл, це мега здорова упаковка, вона в мене стоїть вдома. Тому що просто хороші капельки. Це таке, як ти заливаєш водичку в очі. Не пече, знімає втому. Особливо, скажімо, якщо в лінзі дуже незручно, і лінза, в принципі, вже хоче випадати, оскільки дуже пересушене око, закапав цими капельками, мега-ефект. Лінза стоїть знову в оці, зручно. Мені дуже-дуже подобається. Єдине, що я не знаю щодо лікувального ефекту, чи дає вона щось, чи знімає запалення в тому, не знаю, якось я не особливо вірю, що такі капельки в принципі можуть щось допомогти. Мені здається, вони надто бережні такі, лагідні, тому я думаю, лікувальний ефект вони навряд чи дадуть. Це суто така профілактика. Ці капельки йдуть без упаковки, без інструкцій, без нічого. Другі капельки, якими я користуюся, це Renu. Це ось такі капельки. Ну і як ви вже зрозуміли, вся моя продукція ділиться на домашню
і подорожуючі. В даному випадку ці капельки Рену є подорожуючими. У мене два види капелюк для дому і для подорожей. Саме Рену я беру для подорожей, оскільки тут дуже-дуже маленька баночка. Вона приблизно десь в два рази менше, як бачите. Мені легше з собою брати її в поїздки. Щодо ефективності, мені здається, що ці капельки одинакові. Щодо цінової категорії, вони теж, в принципі, одинакові. Ці, по-моєму, трішечки дешевші. Щодо цих, мені подобається лише маленька упаковка, те, що цю маленьку упаковку я можу з собою взяти в дорогу. Можливо, навіть по зручності я би все-таки виділила ці капельки. Ці, мені здається, якісь... Можливо, я до них вже просто привикла більше. Ну, великої різниці я практично ні в чому не бачу, лише в їхніх розмірах. Ось це всі мої капельки. Щодо боксиків для лінз, то на даний час у мене їх є три. Це, як ви розумієте, вже йдуть аксесуари для лінз. Це ось такі білі. Скажімо, непогані такі. Вони маленькі, компактні, такі простенькі в дизайні. Це ось такі великі, які йшли також із рідиною в комплекті. І саме більше мені подобається ось такі. Ці самі-самі зручні. В принципі, на даний час в мене ніяких інших боксиків немає. Боксики я окремо не купляю. Боксики мені завжди приходять разом із розчином для лінз. І вони і залишаються. Серед всіх, яких я би радила взяти ось такі і заказати ради цього цю рідину. Вона вам і в дорогу буде дуже зручна, вона маленька, і в неї входить в комплект дуже-дуже гарні бокси. Окремі бокси я не купляю, особливо є бокси, знаєте, такі гарні, там з котенятками, з очима, яких тільки немає, різних форм. Ну, по-перше, в магазині в оптиці я ще не зустрічала таких гарних оригінальних лінз. А звичайні мені якби не потрібні, в мене встигають якби оновлюватися вони разом із розчином. Немає такої потреби. Ну, це щодо аксесуарів, щодо боксиків, щодо інших аксесуарів, таких як пінцета, то пінцетом я не користуюся. Не знаю, мені незручно. Можливо, тому що я спочатку робила, вставляла лінзи без пінцета, і тепер мені якось дуже незручно. Я пінцет вставляю в око, лінзу не вставляю. І тому в мене був один єдиний пінцет, і він, в принципі, пропав. Він такий, як, можливо, це пробний був, бо такий був дуже маленький. Тому я навіть його вам і показати не можу. Навряд чи я закажу його другий раз, і взагалі будь-який-небудь пінцет ще для лінз. Ну, це всі аксесуари. Ще можу сказати, що до розчинів для лінз, то є ще такі пероксидні розчини. Це розчини, які дуже сильно дезінфікують і очищують лінзу. Такий розчин я хочу заказати собі. Це такі таблетки і спеціальні боксики, де миється лінзочка. Якщо ця лінзочка ось така місячна, це дуже корисно. Ви там раз в два тижні поміщаєте в спеціальний боксик лінзочку, кидаєте туди таблеточку, там спеціально заливаєте спеціальним розчином, і вона дуже добре очищується, оскільки мені приходиться носити час від часу місячні лінзи, особливо я обожнюю ці кольорові. Кольорові то в мене взагалі приблизно рік стоять, оскільки їх можна одіти 30 раз. Ну, я ж не одіваю кожного дня кольорові лінзи, і в принципі вони вже в мене рік, за рік я вважаю на них дуже багато вже насіло бактерій, можливо, якісь дрібні часточки туди також в лінзочку попали. І я б хотіла це все дуже гарно вичистити з лінзи, щоб не попала якась інфекція в око, щоб не було ніяких хвороб очей, щоб очі все-таки виздоровлювали. Не хочеться якби утруднювати око якимись лишніми проблемами. Тому хочу заказати ще такий пероксидний засіб, щоб добре прочистити місячні, особливо кольорові лінзи. Якщо хтось користувався таким засобом, пробував хоча б один раз, напишіть, будь ласка, мені. Буду дуже-дуже-дуже вдячна, просто неймовірно, оскільки я вже над цим думаю. Як заходжу в наші оптики, то за таке, в принципі, рідко чули. Якщо хтось пробував, обов'язково поділіться своїми враженнями. А це були мої враження щодо
щодо розчинів, щодо капелюк, щодо аксесуарів. Надіюся, вам сподобалося це відео. Получилося воно дуже-дуже довгим. Якщо ви додивилися до кінця, ви молодці. А я з вами буду прощатися. Не забудьте поставити лайк, якщо вам все-таки сподобалося це відео. Також подивіться інші мої відео. Ну і, звичайно, якщо ви підпишетеся, це буде взагалі безцінно. І до нових зустрічей. Всім па-па!